Вітаю на телеканалі «UA Житомир». Випуск новин у студії Леонід Харшан. Члени виконкому Житомирської міської ради відклали розгляд питань щодо зміни вартості проїзду у громадському транспорті. Це мали розглядати сьогодні з 10-ї години ранку на засіданні виконкому. Подробиці далі у сюжеті. Близько 30 житомирян, які прийшли на засідання міськвиконкому, поставили свої підписи під зверненням, щоб відстрочити підняття тарифів на проїзд у транспорті для детального вивчення ситуації. Вважаю абсолютно недоречним і неправомірним підняття плати за проїзд для міста Житомира. Переважна більшість мешканців у нас мають зарплату не європейську. І тому піднімати ціни майже до європейських в такому містечку не варто. Тим паче, що попереднє підняття цін, виставлялися умови підняття цін, валідатори, пільговики перевозили безкоштовно та інші, які не виконані, коли піднімали до 5 і до 3 гривень у 2017 році. Тому піднімати знов на тих же самих умовах, що поставлять валідатори і замінять частину рухомого складу, абсолютно недоречно. Вчора були громадські слухання, і люди вирішили, як результат цих громадських слухань по цьому питанню, звернення до виконкому не виносити на питання на порядок денний питання про підняття плати за проїзд. Якщо у мене, припустимо, пенсія 1600, да, а буде 8 гривень буде маршрутка, а вони ще й говорять, що будуть піднімати транспорт у тролейбусі і знімати пільги, то як виживати? Звісно, якщо у їх під європейський стандарт зарплата по 70 тисяч, то їм можна повишати. А я, наприклад, проти. Ми підготували звернення з приводу того, щоб до громади міста прислуховувалися, приймали зауваження, а не так, як вчора було зроблено, це менше, ніж за добу, з порушенням певного статуту проведення громадського слухання. Ми зібрали багато підписів і хочемо, щоб на надалі громада брала пряму участь в житті свого міста, а не це відбувалося за закритими дверима і ставилося просто для галочки. З людьми поспілкувався Дмитро Ткачук, заступник міського голови. У нас в порядку денному було ряд питань, пов'язаних з транспортом, зокрема затвердження умов проведення конкурсів, зміни до тарифів, зміни вартості там проїзних пакетів послуг і квитків. От вчора ми проводили громадські слухання, було багато ажіотажу, скажімо, може не дуже конструктивно, але багато виступів і зауважень. От тому було прийнято рішення сьогодні без порядку денного ці питання зняти, не розглядати їх, отримати все ж таки сформульовані в письмовому вигляді пропозиції від громадськості, опрацювати їх в управлінні транспорту і лише після того розглядати питання на виконкомі. З економічної точки зору підставою для перегляду тарифів є коливання показників, ну, складових тарифу на 10% по методиці. Такі коливання по деяких показниках, зокрема там заробітної плати, палива, вже більше 30%. Доцільність була ще рік тому. До інших тем. Цієї ночі двоє чоловіків загинули внаслідок пожежі у житловому будинку в селі Велика Чернігівка Овруцького району. Про це розповів Суспільному Павло Франчук, прес-офіцер управління надзвичайних ситуацій в області. Про пожежу повідомили сусіди, власників палаючої оселі, які прокинулися вночі, побачивши у вікні свого будинку яскраве зарево. Після чого вони одразу побігли допомогти своїм сусідам вибратися із оселі, тому що вони знали, що на цей момент вони там перебувають. Усі їхні спроби виявилися марними, адже вже була занадто висока температура і потрапити в оселю було практично неможливо. Вони набрали номер 101. По прибуттю вогнеборців овруцьких увесь дах вже був охоплений полум'ям та вогонь частково перекинувся на господарські будівлі, які були впритул прибудовані до оселі. Оцінивши обстановку, начальник караулу прийняв рішення про залучення додаткових сил та засобів, для чого до місця пригоди виїхало ще одне відділення овруцьких вогнеборців. Загалом їх було 7 на 2 одиницях пожежної техніки. Провівши розвідку всередині оселі, вони виявили
тіла двох загиблих чоловіків – 56-річного чоловіка та його 32-річного сина. Загалом вогнем знищено дах будинку та дві господарські будівлі, які були розташовані впритул. Подальше розповсюдження полум'я вогнеборці не допустили. Попередньо встановлено, що причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння. За словами сусідів, батько зі своїм сином полюбляли палити прямісінько у житловому будинку. Спортивні події. Житомирянин Владислав Кришевич здобув друге місце в чемпіонаті світу зі змішаних бойових мистецтв, що відбувся 3-4 серпня у Римі. У змаганнях брали участь 329 спортсменів з різних країн світу. І сьогодні Владислав повернувся до Житомира та дав інтерв'ю нашим кореспондентам. Чотири бої було. Перші два бої були легкі, і два останніх були важкі з представників США. І їхня підготовка до бою була зовсім друга, відрізнялася. Дехто боровся, дехто бився. Змагання видалися дуже насиченими, тому що от по дорослим все дозволяється тільки один – це бій в день, і в них змагання розтягуються на там, 3-4 дні, а по дітям прийшлося бити всі бої в день. От Лада було 4, це 4 суточки, він 4 суточки провів в один день. Це були перші чемпіонати світу серед дітей, серед об'єднаних федерацій ММА. І ми, збірна команда України, привезла друге командне місце, і мій учень Владислав Кришевич став другим срібним призером чемпіонату світу. Ну, в дитинстві був дуже непосидючий і віддали мене на спорт. Вже третій рік займаюся Владиславом. Прийшов приблизно таким же, як зараз, я тільки трошки додалося серйозності. Стараємося зробити з нього відповідальну людину, який відповідає за своє діло, чим він займається, щоб не було ніяких казусів. І, в принципі, виріс, як це людина вже доволі сильна, але ще є над чим працювати. Загалом українську збірну на чемпіонаті представляли 24 спортсмени, які привезли зі змагань 22 медалі. У загальнокомандному заліку збірна України посіла друге місце, поступившись команді зі Сполучених Штатів Америки. І на цю годину це вся інформація. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до бюро новин телеканалу UA Житомир за номером 413390. Також слухайте наші новини на радіо «Житомирська хвиля» і слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook і на офіційному сайті. На завершення прогноз погоди. До побачення. У четвер, 8 серпня, синоптики прогнозують хмарну з проясненням погоду. Вдень можливий дощ з грозою. Температура повітря по області вночі плюс 17-18 градусів, вдень 27-28. У Житомирі вночі плюс 18-19, вдень 28-29 градусів із позначкою плюс.